Черговому ЦПУ пакет номер 1 розкрити. Слухаюсь. Приступити до виконання. Говорить оперативний черговий ЦПУ. Оголошую парольний сигнал «Навчальна тривога». ЦПУ доходить прийняв. Начальник зміни лейтенант Савчук. Сигнал отримав. Дівняйте! Думка! Наказую здійснити марш з утвердженим маршрутом в район виконання завдань. До машини! Пане голово, особовий склад територіальних органів та підрозділів продовжує виконання завдань, визначених на комплексі тренування системи урядового зв'язку щодо забезпечення пунктів управління органів державної влади та органів військового управління. Керівник навчання, директор департаменту, генерал-майор Синяк. Держспецзв'язку готова до викликів, які постають перед нашою державою. За будь-яких умов та обставин наша служба готова забезпечити зв'язком вищих посадових осіб. Нарощування системи урядового зв'язку – необхідний захід в умовах гібридної війни. Спільно з Міністерством оборони та Силами безпеки і оборони ми щодня стоїмо на сторожі та готові забезпечити безперебійним зв'язком нашу державу.